Якісні зміни у різних сферах та на різних рівнях – це те, за що боролись і те, до чого продовжують прагнути українці. Впродовж останніх років в Україні інтенсивно впроваджують реформи. Зачепили вони і правоохоронну систему. Наш сьогоднішній гість фактично є посередником між правоохоронними органами та суспільством. До нас завітав правозахисник Сергій Парникоза. Сергій Парникоза – правозахисник, експерт Асоціації українських моніторів дотримання прав людини в діяльності правоохоронних органів. Він знає, як правильно взаємодіяти з поліцейськими і як у разі чого ненав'язливо відмовитись від підкинутих ними речей. Його сторінка в Facebook наповнена дописами про професійну діяльність та власну громадянську позицію. Вітаю вас, Сергію! В славному місті Луцьку. Так, в славному місті Луцьку. Ми раді, що ви до нас приїхали. І, власне, хочемо з вами сьогодні поспілкуватися, як і з правозахисником. Давайте почнемо з того, що в мене і подарунок. Це наші довідники «Адвокат в кишені» та інформація про адміністративну відповідальність. Дістануться тому, хто напише найцікавіше питання. Тому закликаю вас, активно пишіть питання. І ми виберемо, і новою поштою вам надішлемо обов'язково цей подарунок. Довідник, він покликаний для того, аби люди зрозуміли більше, що і про що. Перше основне завдання – це те, що люди, потрапляючи в ситуацію, коли, в яку вони не часто потрапляють, а безпосередньо спілкуючись з поліцією, могли чітко зорієнтувати, що їм потрібно робити і чого робити точно не потрібно. Як захищати свої права та як досить достойно себе поводити в цій ситуації. Взагалі, дуже прикро, що права культура людей залишається на досить низькому рівні, люди не знають своїх прав, не вміють їх захищати і, на жаль, цим користуються люди, які здійснюють владні повноваження. Це засмучує найбільше. Наш проект більше спрямований на людей у професії, тому, власне, ми зацікавлені знатися про те, як людина себе відчуває у тому полі, в якому вона працює. Як нам відомо, ви правозахисник, і скажіть, наскільки комфортно вам працювати у суспільстві, у нашому суспільстві? Наскільки комфортно ви себе почуваєте як громадянин і як правозахисник, власне? Чи не виникає у вас якийсь конфлікт всередині? Робота не з легких, і потішити вона може мало чим, тому що доводиться часто спілкуватися і бувати в тих місцях, де за звичайних обставин радше було б не бувати. І це особливо яскраво проявляється, коли ви приїжджаєте, там, наприклад, в дитячий виправний центр. Де, ну, так. Раніше колонія називалася, тепер називається виправним центром, або в психоневрологічний інтернат. Тобто, і, власне, враження після того не дуже так, приємні, але все одно це має хтось робити, тому так, ми це робимо. Зараз у правоохоронній системі тривають реформи дуже потужні. І скажіть, будь ласка, що ви можете сказати про швидкість і про якість цих змін? Це значно повільніше процес відбувається, ніж цього б хотілося, але значно краще, ніж наших східних братів, сестер. Ще раз, виходячи з позиції, що в тому числі все залежить від нас, нарікати нема на що, бачиш проблему, бери і роби. Це не була політична агітація. Це прямий заклик, тому що якщо людина бачить, що її щось не влаштовує, у нас не 19 століття, у нас є інтернет. Ви заходите, гуглите, дивитеся, як ця проблема вирішується і безпосередньо вирішуєте її. Якщо говорити про інтернет, то у вас є правопіль, правильно, як це звучить? Це гра, яка допомагає людям зрозуміти більше про те, як розвиваються органи правоохоронної системи, так? Це не зовсім гра, це віртуальне місто, в яке ви потрапляєте і можете побачити, як мають бути облаштовані там сервіси, які надає держава. Тобто ви можете побувати в поліцейському відділку, ви можете зайти в камеру для затриманих, подивитися, як там облаштовано. Якщо маєте досвід, то порівняти з тим, з чим ви стикались безпосередньо в житті. Перше основне завдання – це показати людям, як воно, власне, має бути, для того, щоб люди, орієнтуючись на це, змінювали цю дійсність, підлаштовуючи по тим нормам, правилам, які діють в Україні. Вже в нас 3 роки, як існує патрульна поліція. Який для вас особисто образ патрульного поліцейського в Україні? Наразі патрульна поліція мене більше радує, ніж засмучує, тому що їх рівень спілкування, їх рівень взаємодії з громадськістю в рази вищий, ніж
тих міліціонерів, які пройшли атестацію і там стали поліцейськими. Звісно, патрульні там своїм прикладом в тому числі підтягують і іншу частину поліції. Ну, тобто зараз менше повідомлень про якесь хамське ставлення до людей, менше повідомлень про якісь там незаконні речі, які творить поліція. Хоча, знову ж таки, ці речі залишаються, вони мають місце бути. Необачно сказати, що у нас все прекрасно в цьому плані. Людей продовжують бити, їх продовжують, на жаль, катувати і... Так, ясно, що не в промислових масштабах, це більше пов'язано з тим, що та, звичка так от, власне, отримувати інформацію, да, чи якось там свою злість скидувати. Але такі випадки залишають, мають місце бути, і це, ну, власне, про це потрібно говорити, наголошувати, при тому не заретушовувати якісь позитивні моменти. Тому що поліцейські – це такі самі люди, як і ми, і їм також дуже важливо, що про них думає суспільство. Якщо вони чують від суспільства суцільний негатив, вони починають і діяти фарватері цього негативу. Якщо суспільство не бачить позитивних якихось змін, то вони думають, ну для чого ми стараємося? Та ну його, ми краще підемо додому. Ви вже не вперше приїжджаєте в Луцьк і розповідаєте про те, як себе потрібно поводити з поліцією, як із нею правильно взаємодіяти. Чи мали ви досвід спілкування із луцькими патрульними поліцейськими? І якщо порівнювати їх із патрульними з інших областей, чим вони відрізняються від наших? Луцькі поліцейські абсолютно нічим не відрізняються від поліцейських Луганщини, там чи не знаю, Києва і так далі. Тобто, ну, якщо брати середньостатистичну вибірку, то всі приблизно однакові. Щодо досвіду спілкування, то от там прямого його було небагато, так? Я там відділок зайшов, попросив, щоб мені дали довідку для затриманих, вони дуже здивувалися, що, виявляється, в них така має бути. От, і якби, ну, не дуже мило зі мною поспілкувалися, може тому, що це була друга ніч, можливо тому, що вони були стомлені, Бог їх знає. Але, ну, власне, той досвід, який був, він не на п'ять, як то кажуть. Ну, знову ж таки, не було прямого хамства, не було погроз, і цілком нормально поставилося, що людина приходить о другій ночі, просить якісь документи у них. А чи часто порушують права самих патрульних поліцейських? І здебільшого, що стає причиною цього? Якщо говорити про цей аспект, то порушення в сфері є там трудового законодавства, ну, можливо, там якісь матеріальні права мають місце порушення. А з іншого боку, поліція має, ну, напевно, якщо не всі, то дуже багато механізмів для того, щоб захистити себе. Починаючи від якоїсь проспілкової діяльності, ну, не влаштовуй тебе ситуацію в відділі, зроби проспілку. Не знаєш, як це робити? В тебе інтернет, подивись в інтернеті. А якщо ми беремо інші інструменти, це в тому числі там суспільний розголос. Ясно, що це там крайня міра, да? Тобто і досить важко в поліції бути, якщо там ти розголошуєш якісь дані, але також треба сказати, що у нас не дуже правильна парадигма в суспільстві. Там, знаєте, вислів, да? Давайте не будемо виносити сміття з хати. Одразу виникає питання, якщо сміття з хати не виносити, то в що хата перетвориться? Ми будемо накопичувати сміття в себе, не виносити, і що тоді? Дуже цікавий принцип є в американців. Да? Вони, коли там поліцейський бачить якесь правопорушення, яке роблять колеги, він має обов'язково повідомити про це. Бо якщо він не повідомив про це, то він виявив слабкість. Він пішов там проти закону, да, він як піддався, він побоявся про це сказати. Да. І це кардинально відрізняється від нашої парадигми. Там, він стукач, він щось настукав. Да. Якщо права поліції порушують, то хто, як не вони, мають ці права захищати. Держава влаштована, на мою думку, таким чином, щоб максимально комфортно забезпечити існування суспільства. Заробіток людей в суспільстві не завжди прямо корелює з рівнем злочинності. Тобто, да, залежність є серйозна, да, але вона там не пряма. Дуже ще багато грає, там, велику роль грає там релігійність там, даної спільноти, організації, там, умови, в яких вони живуть,
мабуть, якийсь історичний аспект і так далі. Візьміть Австралію, місце, куди звозили злочинців зі всієї Європи. І я не скажу, що там люди гірше живуть, ніж там в Австрії, чи в Україні, чи будь-де. Ну, якби, бо якщо виходити з теорії, да, то виходить, що там мала бути злочинна держава зі всіма злочинцями, і вони б тільки мали погіршувати свій стан. А ні. Да? Тобто людина не тільки прагне до руйнації, до якихось незаконних дій, а в більшості своїх він прагне до порядку, до якоїсь стабільності. Інша справа, що злочинність часто буває краще організована, ніж не злочинність, і тому вона іноді може мати більший успіх. Але якщо адекватні люди, які прагнуть законності, збираються докупи, то вони складають гідну конкуренцію, що ми неодноразово бачили і в історії світовій, і, власне, зараз. Якщо говорити про дискримінацію в Україні, то є у нас секс-працівниці, яких у народі називають повіями. Яке у вас до них ставлення, як у правоохоронця, як у правозахисника? Наскільки реально захистити їхні права взагалі? У мене ставлення до звичайної людини, як до людини, незалежно від того, чим він займається. І більш того, скажу таку дуже непопулярну річ, що якщо там злочинець він, то він все одно залишається людиною. І хочемо ми того чи ні, ми маємо забезпечити максимальне дотримання його прав. Чому? Тому що в інакшому випадку, а хто ми тоді, якщо ми дозволяємо собі чиїсь права порушувати? Повертаючись до питання секс-працівниць, дякую. Дуже там назріле питання, як то кажуть. В суспільстві може бути різне ставлення до цього питання. Хтось може виступати там за легалізацію, хтось може виступати проти легалізації. Наводити приклад аргументи. Для мене досить важливо те, щоб їхні права забезпечувалися на рівні зі всіма іншими. Якщо жінка звертається там в поліцію і каже, мене пограбували, перед цим зґвалтувавши, то є певна модель поведінки поліцейських, так? Угу. Якщо звертається секс-працівниця і каже, мене зґвалтували і пограбували клієнти, так? То їй кажуть, ну, кемон, ти знала, на що йдеш, бачили, що купували. Ну, тобто, і ставлення зовсім інше. Так от, власне, моє бачення, що в першому, що в другому випадку ставлення має бути однакове. Ну, тобто, і воно має бути нетерпимим до насильства, до злочинності як такого. Ви позитивно ставитесь до легалізації проституції? Секс-роботи. Так, секс-роботи. Я вважаю, що Україні не вистачає розмови на цю тему, бо у нас в плані легалізації можуть бути абсолютно різні моделі. Ми можемо казати про те, що там жінки, які надають секс-послуги, мають бути фізичними особами-підприємцями і сплачувати податки. Є інша модель, яка каже про те, що який сенс жінці реєструватися як ФОП, бо в секс-роботу вона, як правило, приходить не від добра, як то кажуть. Нема сенсу з них ще збивати власне кошти там на податки, якщо це там єдина їхня можливість заробити. Можливо, просто треба взагалі ну, дозволити, да, без там додаткового збивання з них коштів. Але треті кажуть, що та ні, в жодному разі не можна це все діло легалізовувати. Має бути відповідальність клієнтів, там, якщо хтось хоче там з кимось сексом займатися, нехай він шукає безкоштовно, в жодному випадку не витрачає на це. Ну, в суспільстві не вистачає цієї розмови. Я за те, щоб була знята відповідальність адміністративна, яка є наразі, з жінок, з чоловіків, які надають секс-послуги, тому що це тільки погіршує ситуацію. У різних країнах світу легалізована марихуана, легалізована та сама проституція, тобто, точніше, легалізована секс-робота. Тобто ми бачимо, що, в принципі, у деяких країнах дозволено більше, ніж у нас. Чи означає це, що закон, взагалі, в загальному закон, обмежує нашу свободу вибору? Який би ви не взяли закон, немає закону, який, власне, там дозволяє щось. Да? Угу. Функція закону завжди поставити якісь рамки, власне, і обмежити. Якщо говорити про те, що наскільки наша країна є вільною в порівнянні з іншими країнами,
періодично там складають якісь рейтинги, ми десь там посередині. Да? Тобто у нас не зовсім ліберальне суспільство, да? Тобто є там певні запобіжники, перепони. З іншого боку, це і не там країна суцільних заборон. Я не скажу, що у нас ситуація там жахлива, у нас цілком прийнятна. Більш того, на відміну від Білорусі, на нас поширюється дія Європейського суду з прав людини, що також досить покращує ситуацію з захистом прав, тому що якщо ви не зможете добитись справедливості там щодо порушених щодо вас прав в українських судах, ви можете звернутися в Європейський суд з прав людини. Білоруси такої можливості не мають. Дякую вам, Сергію, за розмову. Дякую вам. Приємно з вами спілкуватися. Так.